Це у вас укриття таке? Да, там у нас були матраси, ну все-все, так ми це, як на перших порах, то ми туди ховалися. Жителька Стувчинець, що неподалік Хмельницького, Галина показує домашнє імпровізоване укриття в підвалі. Дозволити збудувати собі більш надійне, каже, не може. Думка то була, але ну як, це дуже дорого. До збудованого торік шкільного сховища, каже Галина, не ходить, бо далеко. Таке укриття у селі Стувчинці розташоване на території навчального закладу. Тут може розміститись 160 людей, каже директорка. Новозбудоване укриття в Стувчинецькому ліцеї запрацювало із середини вересня цього року, розповідає директорка закладу Олена Каштанова. Тут є 8 модулів. Кожен модуль розрахований близько 20 осіб. Тут є світло, підведена вода і інтернет, що немаловажно для дітей. Є туалет, звісно, біотуалет, такий, як він розрахований по нормах. Місцеві жителі можуть користуватися захисною спорудою в позаурочний час, каже Олена Каштанова. Проте роблять це рідко. Віктор Чайковський живе неподалік. Я не користуюся, тому що в мене вдома є укриття в підвалі. У мене свій гараж і під гаражем є погріб. Підвальне приміщення може бути найпростішим укриттям, розповідає заступник начальника відділу пожежно-профілактичної роботи Хмельницького районного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області Олександр Ленюк. Якщо ми говоримо про житловий сектор, ми можемо сюди, скажімо, включити таке поняття, як захист від вторинних факторів зброї масового ураження, звичайних засобів ураження типу гранат, артилерійських снарядів, інших видів озброєння. 28 тисяч найпростіших укриттів, розташованих у підвалах та погребах жителів громад, є на Хмельниччині. Про це розповів заступник директора Департаменту з питань оборонної роботи та цивільного захисту Хмельницької обласної військової адміністрації Володимир Панасюк. За його словами, у селах люди також можуть використовувати укриття, облаштовані в громадах. Тобто це бувші якісь будівлі там по селах, будинки культури, клуби, аптеки, ФАПи. В області на даний момент для укриття населення використовується майже 3 тисячі захисних споруд. Так в нас близько 15 громад зараз займаються придбанням і встановленням модулів укриття. Це в основному в навчальних закладах. Укриття в Стувчинцях встановили за кошти місцевого бюджету, розповідає Лісово-Гринівецький сільський голова Віталій Гралюк. Обійшлося воно у 2 мільйони гривень. У нас є ще потреба в двох дошкільних навчальних закладах поставити теж ці укриття в двох селах, в Аркадівцях і в Печиськах, тому плануємо на початку року встановити там. Декілька сіл, де шкіл немає, ні. Тому там, звичайно, і немає укриттів. Віталій Гралюк каже, у громаду входять 14 сіл, одне з найбільших – Стувчинці. Тут зареєстровано 1148 жителів. Здебільшого під час повітряних тривог використовують власні підвали. Для будівництва спеціальних укриттів для жителів, каже голова, не вистачає коштів. Це величезні кошти, які, на жаль, сьогодні в бюджеті місцевому немає, і це доволі великі укриття самі мають бути. Можливо, декілька в різних частинах населених пунктів. Володимир Панасюк каже, будувати нові укриття та ремонтувати старі громади мають з власного бюджету та за співфінансування. Також можуть приймати участь в державних програмах. Консультант з регіонального розвитку Анатолій Ткачук, родом з Хмельниччини, зараз проживає в селі під Києвом. Телефоном розповів про будівництво укриття у себе на подвір'ї, бо до шкільного далеко, а гучно буває часто. Викопали велику яму і поставили туди бетонне сховище. 3 метри довжину, 2,40 ширину і 2,40 висоту. Ну, але це закопується в землю, і там десь 60 сантиметрів землі зверху. Там є ляда, там є сходи і там є вентиляція. Заведений кабель для підключення електрики. За словами Анатолія Ткачука, одним із варіантів забезпечення надійним сховищем у громадах є надання субвенцій жителям для їх будівництва. На обласному рівні можна прийняти таку обласну програму підтримки домогосподарств навколо об'єктів критичних, які постійно обстрілюються, щоб допомогти людям побудувати такі індивідуальні сховища. Володимир Панасюк говорить, такої програми наразі в області немає. Є інша, яка за наявності коштів в обласному бюджеті може дати можливість співфінансування спорудження укриттів у громадах. Загалом, розповідає, на Хмельниччині цьогоріч з місцевих бюджетів на облаштування укриттів та їх будівництво візьмуть 111 мільйонів гривень. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.